Нові БТР і бойові роботи зброярі з різних регіонів України представили свої розробки. Пропонують їх вітчизняному Міноборони. Запевняють, їхні технології не гірші та навіть дешевші за іноземні аналоги. Чи купують продукцію українських компаній для армії та чим ще дивували, докладніше розкаже Олексій Гоман. Сухпайки, стрілецька зброя і вогнестійка військова форма. Українські приватні виробники демонструють удосконалені варіанти того, що зараз має на озброєнні українська армія. Цей БТР ще радянського виробництва. Такі й досі стоять на озброєнні українського війська. А ось це вже новий від вітчизняного виробника. Розроблений на основі старого, однак модифікований. Розробники кажуть, переробити старий на ось такий в Україні дешевше, ніж купляти новий за кордоном. Двері в новій версії розташовані позаду, а не збоку. Це має убезпечити військових при виході. Також новий БТР, кажуть конструктори, плаває швидше за радянську версію. А це стрілецький тренажер. За словами розробників, його вже використовують правоохоронці. За допомогою останньої версії навчитися стріляти можна навіть з РПГ. Я беру випередження на рух БТР і прозвожу постріл. Бачив, влучив. А це так званий бойовий робот, обладнаний кулеметом і відеокамерами. Називається «Ласка». Аналогів йому, переконують конструктори, в українського війська немає. На цих кадрах робот у дії. Керують ним дистанційно. Сконструювали апарат на основі звичайного квадроциклу. Однак він здатен на більше. Розвідки для патрулювання границь, для перевозки боєприпасів, а також для перевозки ранених. Ці розробки військові поки що тестують. Однак деякі з них вже планують закупити РНБО. І в зону АТО вони можуть потрапити наступного року. Олексій Гоман, Сергій Тищенко. Новини на Першому.